Кожний бізнес особливий. І для кожного бізнесу ми пропонуємо своє рішення. Лінійку тарифів, які ви легко можете наладжувати від своєї мети. Коли для праці вам потрібні тільки дзвінки або дзвінки і інтернет, зверніть увагу на тарифи «Лідер», «Експерт», «Майстер», «Новатор». Вибирайте необхідну кількість хвилин і гігабайтів для кожного супрацовника індивідуально у залежності від його потреби. Лінійка тарифів своє рішення «Ада-1». Наладжуйте тариф під свою справу.